Для того, аби запровадити електронний спосіб оплати проїзду, спочатку треба дослідити пасажиропотік в місті. Наступного тижня ми плануємо почати роботу з дослідження і заміру пасажиропотоків, аналіз безпеки дорожнього руху, а також вивчення інтенсивності руху на перехрестках міста. За словами активістів, аналіз пасажиропотоку дозволить не тільки визначити кількість користувачів транспорту, а й збільшить дохід. Адже система, яку планують встановити в тролейбусах та трамваях, рахує і тих, хто заходить до транспорту, і тих, хто виходить. Таким чином стане можливим зменшити кількість пасажирів, яким вдається проїхатись, так би мовити, зайцем. За допомогою цієї програми можна спокійно визвати контроль, наприклад, на рейс, подивитися, скільки пасажирів увійшло, де несплата. Така взаємодія з електронним квитком допоможе ефективно та ергономічно використовувати ресурси та інформацію про пасажиропотік в місті та не тільки. І вже після дослідження пасажиропотоку у місті стане можливим запровадження електронного способу оплати проїзду. Компанія «Віза» вже готова надати Миколаєву 100 валідаторів, тобто терміналів для сплати. Щоб в місті Миколаєві повністю запрацювала система електронного квитка з можливістю прийому готівки, банківської карти та електронного квитка. Система електронного квитка вже працює в Житомирі, Києві, Вінниці та деяких містах України. Наталя Забазнова, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.